Як легко перетворити зображення в текст, не використовуючи сторонніх програм. Наприклад, ви знайшли картинку якогось документа в інтернеті, який вам необхідно відредагувати під себе. Для цього потрібно мати Google аккаунт, який надає доступ до Google диску та Google документів. Потрібно зайти на Google диск, обрати вкладку Мій диск, клікнути правою клавішою миші на пустому полі, обрати пункт Завантажити файл і обрати необхідне зображення, яке необхідно перетворити в текст. Після того, як зображення завантажиться на Google диск, клікаємо правою клавішою миші на нашому зображенні і обираємо пункт Відкрити за допомогою і Google документи. Після цього у нас відкриється Google документ. На початку цього документа буде наша картинка, а під картинкою буде розпізнаний текст. Цей текст можна скопіювати і вставити в звичайний документ для подальшої роботи з ним.